Все поем ничего. Ежу Христовый, будь же привитаны, и навеки все будь манованы. Где влада свету Христос Бог, смерти шатана перамог. Благослови, душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействия. И Он отпускает все беззаконие Твое. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Вітаю вас на святої мши, субота, Великим посте. Дякуємо доброму Богу за весь цей минулий тиждень Великого посту, де ми долучали не тільки наші праці, молитви, але в стриманні, пост і, певно, добрі вчинки. Тому нехай Господу на хвалу буде дальше наше життя, знагорода за наших дітей, внуків, народ наш, Божа, щоб ми були достойні Твоєго дальшого благословення і підтримки. І, певно, схиляємо чоло перед нашими дорогими померлими, святої пам'яті Жана Марка, 7-й день після смерти, Владимира 2 месяца после смерти, трагичной смерти, Вероники Веры Тадеуша, Винтенции Дмитрия, годовина после смерти, и батьков Анастасии, Станислава, Эдуарда, Франі 3 годи, Віктор, Адама, Емілії, сім'ї Лапейка, Тополь, Ивашка, Тарасевич, Барановских, Романенко, Мартыненко, Григорович и Грачевых, родных близких, Олега, Надею, Валерия, Вячеслава, Галину, Ивана, Евгена, Олега, Наталью, Юрия, Павла, Павлину, Богдана, Станислава и Галину, родных померлых, святой памяти Бронислава, Павлину, Юзефа, Сабину, Франю, Василия, Владимира и Белоголовый Станислава, 8-я годовина после смерти, Терезии, Станислава, Янины, Бронислава, Анны и Людмилы. Нехай добрий Бог буде милосердний до їх душаў, і так само долучаємо наших родних померлих. Божа, нехай з цього святого алтара отримають полегку і надію збавлення. І тепер долучаємося до святої мши. Ми співаємо псалми, просячи Божої ласки, милосердності для наших дорогих померлих, і яких вспоминаем в этой святой мши. Божа, прийди мне на допомогу. Пані, поспеши до мене на порятунок. Хвала Отцу и Сину и Духу Святому. Як было спрадвеку, тепер завсюди, і навіки вечные. Амен. Володар могутный Христе, Капайтец был прославленный, и наш род людский узнятый, разорвал ты путы смерти, ты, принявший нашу слабость, растоптал
до старого змея и свою всю знищив, смерть, что грех подрыктовал нам. Ты своим воскресением у пасхальной таямницы дар життя в нас обновляешь, хоть грех был причиной смерти. Твою Ласку мы запалим светоч веры, как сустріть тебе в чаканні і знай. Прими всіх суддя ласкавый у небесным володарстве, кто веры и любови вызнає святую Троицу. Думав ти покличо, Пане, а святе ти покидаєш. Прославлять тебе навек. Амен. Пан заховає тебе от усякого зла, буди берегши душу твою. Подымаю очи свои до вышиняв, откуль приде моя допомога. Як створив небо и землю, и он не даст похиснуться назе твоей, не задремлет той, кто тебе стережет. Не дремли и не спи, той, кто стереже Израиль. Пан стереже тебе, Пан твой тень, он праворуч тебе. У день солнце не ударит тебе, ни месяц ночью. Пан заховає тебе от всякого зла, буди берегши душу твою. Пан буде стерегши твою и вертани, теперь и навеки. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як было справедливо. Пан заховає тебе от усякого зла, буди берегши душу твою. Коли ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, то ж витриває, Пане. З глибини я кричу тебе, Пане, Пане, почуй мой голос. Голос моих молитвах. Коли ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, кто ж витриває, Пане? Али у тебе пробачение, а в тебе поважали. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя
на Яго слова. Пана, больше варта світання, больше варта світання, няхай Ізраїль чекає Пана. І щодраю я. Он откупить Израиль от всіх беззаконняў ягоных. Отцу і Сину і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Амен. Калі ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, хто ж витриває, Пане? Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син, кого хоче, оживляє. Єсус Христос, будучи у постаті Бога, не скористав з того, каб бить наравні з Богом. Ся самого себе прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей, із вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним аж до смерти, смерти крижовой. Тому Бог узвисив Його і дав йому ім'я понад царя ім'я. Каб на ім'я Ісуса схилилося кожне колено, створеннів небесних, земних і подземних. І каб кожний язик визнавав, Паном есть Єсус Христос, для хвали Бога Отца. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як Отец воскрешає і оживляє померлих, так і Син, кого хоче, оживляє. Молимся. З радостю триваючи великодним покаянні, просим Тебе, Божа, каб 100 раз глибей переживали ми пасхальную таямницу и досягнули полноты ее избавенного плену. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить, в єдності Духа Святого, Бог празднує веки вечные. Читание книги пророка Осии. «Ходите, вернемся до Пана.
Ён нас параніў, ён і загоіць. Ён ударыў, ён і перавяжа нам раны. Праз 2 дні ажывіць нас, на 3-й дзень уздыме нас, і мы будзем жыць перад абліччам ягоным. Пазнаем жа і будзем імкнуцца пазнаць Пана. Прысцё яго пэўнае, як надыход світання. Ён прыйдзе да нас, як лівень, як веснавы дождж, які напоіць зямлю. Што ж мне зрабіць табе, Ефраім? Што ж зрабіць мне табе, Юда? Міласэрнасць вашая, нібы раніцца туман, і раса, што хутка знікае. Таму я ударыў іх прарокамі, таму я забіваў іх словамі вуснаў маіх, таму суд мой заяснее, як світанне. Бо міласэрнасці хачу, а не ахвяры, пазнання Бога, а не ўсеспаленне. Гэта слово Божае. Дзякуем Пану Богу. Милосердности хочу, а не ахвяры. Милосердности хочу, а не ахвяры. Смилуйся надо мною, Боже, в великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей пробачь мое беззаконие, обмый меня от моих провинов и очисти меня от моего греху. Милосердности хочу, а не ахвяры. Бо ты не прагнешь ахвяры, усе спаленні хоть бы я дал тебе, не сподобается. Ахвяра для Бога, дух покорный, сердцем зломанным и покорливым ты, Боже, не погорчаешь. Милосердности хочу, а не ахвяры. У своей добрыни будь ласкавый до Сиона, отбудуй муры Иерусалема, тады уподобаешь ты ахвяру справедливости, приношении все спаления. Милосердности хочу, а не ахвяры. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Не робите жорсткими сердце вашия, але слухайте голос Пана. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. У той час Єсус розказав таку приповість некоторим упевненим
сваёй праведнасці, якія пагарджалі іншымі. Два чалавекі зайшлі ў святыню памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стаўшы, маліўся сам сабе так: Божа, дзякую табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, несправядлівыя, распуснікі, або як гэты мытнік. Пашчуся 2 разы на тыдзень, даю дзесяціну з усяго, што набываю. А мытнік, стоячы воддаль, не адважваўся нават падняць вачэй да неба, але, б'ючы сябе ў грудзі, казаў: Божа, будзь міласцівы да мяне грэшніка. Кажу вам, што менавіта гэты пайшоў у дом свой апраўданы, а не той, бо кожны, хто ўзвышае самога сябе, прыніжаны будзе, а хто прыніжае сябе, узвысіцца. Гэта слова Пана. Няхай слово Євангелія знімуть гріхи наші. Хвала Єсусу Христу. Святыня Божая за часов Єзуса. Святыня Божая во всім світі за наших часов. Во всім світі костьоли, храми, базиліки, катедри. І так само сьогодні повторяються, напевно, гэтыя хібы чалавечыя. Бо заўсёды, канешне, так можа, што мы маем ад нараджэння такую генах нават, то заўсёды сябе апраўдаць. Это качество вельмі добрае. Бо мы тады разумеем, што і былі нашы правіны, хібы, прашчоты. Але мы павінны зразумець, што дзякуючы веры, пазнанні Бога, правд Божых, волі Божай, навуцы Єзуса, што, не кажу ўжо катэхізму, што мы павінны і в духу стаем перед найвышэйшай дасканаласцю, Богам. І менавіта той, які нас стварыў, які ведае нават тое, што мы яшчэ задумаем рабіць, які бачыць нашу всю жыццёвую дарогу до конца жыцця. Мы яе нават не ведаем, што будзе заўтра. Нас з вами. Господь ведае, якою сцежыною мы пройдзем жыццё наша, якое будзе заканчэнне. І таму сваёй любові і апецы натхняе праз анёла-апекуна, ахоўніка, праз добрых людзей, навуку касцёла, Христа Єзуса і так далее, нас падтрымлівае, каб все же вывести нас на тую дорогу, якая вядзе просто до неба. І мы б'емся, не ведаючы, влево ці вправо, здаецца, ніякай сцяны няма, неудачи, цяжкасці, переживанні, праблемы. Мы б'емся, а гэта апека Божая. Это ахова анёла-апекуна. І тут распачынаецца згадзіцца з воляю Божай. Добра ўсё, дзякую Богу. Добра ўсё, дзякую Богу. Добра ўсё, дзякую Богу.
тяжко переживання, болі, смуток. Боже, дякую Тобі і за це. Нехай буде Тобі на хвалу. І тоді чоловік справді вбирає, по-перше, силу духовну з вишиняв, долучаючи свою добру волю, ми виконуємо менавіта провиденцію, провід Божий. І так йдемо по житті. Коли ж чоловік абсолютно виламується від волі Божої, не буду служити, ну тут уже справа, як ведаєте, злого духа. І льос знов таки по-розному, плач, наракання, чому проблеми і так далі. І ось сьогодні ми чуємо слово Євангелія, да. Ми хочемо себе кожен оправдати, як гетий фарисей. Ну, все робить по правилам. Ну, і милостиню дає, і десятину на храм дає, і все, що поститься 2 рази, 2 дні на тиждень. Ну, замість, як тільки сказав, Боже, дякую Тобі за таку ласку, що я це зрозумів і це роблю. Тільки це слово треба було. Дик ні, він величує Богу. Боже, а ти ведаєш? А я даю десятину. А хто тобі дав урожай на полі? Хто дав сонце, дощ і погоду, собрати урожай, що ти маєш, даєш? Раз. Ти постишся, а хто дав натхнення і ласку менавіта на этой дорозі тривати і вдосконалювати себе? Натхнення Божие. І так далі. Тобто, наприклад, що ми можемо Богу сьогодні охерувати нашого? Нічого. Нічого. Все, що ми маємо, навіть здоров'я, життя і так далі, Бог дав. Їжа, вопратки, ну, все. Що ми можемо дати Богу? Золоті речі, серебряні, різні, які багаті? Нічого Богу этого, бо Він все створив. Тобто ми, якби в його взяли і, Боже, на тобі, ну, це не культурно. Ну, як попрошу у вас любую реч, і потім дарую тобі на. Так фарисей поступає сьогодні. Боже, я все набрав, у мене все є, Боже, я тебе отстегиваю. Десятину. Ну, правильно. И поэтому Господь Бог не принял эту ахвяру. О ахвяра Каїна і Авеля, там зовсім інше, так само. Ось яка алегорія, створення світу, перші люди на землі, фарисеї в синагозі, і сьогодні ми в 3-му тисячолітті. То є саме. Ми не повинні величувати Богу, бо все Його. І тому, Боже, за все Тобі дякую. А Богу, що тільки треба? Да, любов, подяка. Боже, все Твоє. Як той блудний син, який прийшов, і батько каже другому сину, який не хотів войти в дом, все Твоє, син, ну все, вся господарка Твоя. Але радуйся, що твій брат, ну, ожив, вернувся. Так і тут. Богу одиное, за що нам Ісус завжди закликає серце Божие. Сину, дочка, дай мені Твоє серце. Більше нічого не хочу. Бо коли серце, тоді думки, слово, життя, бит, страдання, радость, все на хвалу Божу. І тому сьогодні ось якраз, як 3-й етап, Каїн і Авель, фарисеї в синагозі, і ми в костьолах і церквах в наші дні. Тобто ми чуємо і заклик Ісуса, Бога.
каб прынята была твоя молитва, вера, і все. Не величивай нічого. Господь все ведає. Толькі, Божа, покорно прошу, благослови надалей бить Тебе любим дітьом, дочкою, сином. І тому гэтий митник, який, нічого не мав, жебрак, нічого не має, але має, як чуємо, грехи, слабості, то есть духовно, на що не обратив внимание фарисей. То, що ти робиш, да, але невже в тебе нема шальних думок, позірків, словів і так далі, окромя милостині, постов і так далі? Маєш. По-нашему сьогодні іди до сповіді. А чего я пойду, если я все Богу роблю? Ні, Господь хоче серця. І менавіта з этого його серце було твердое, в сенсі жорсткое, або такое холодное до Бога. І не прийнято. А митник, що він Богу буде ахвярувати, кроме своїх яких лахманів, там, бідності? Але він зрозумів, що кроме этого є ще думки, слова, поводини, учинки. І б'ється себе в персі. Боже, нічого не маю тобі дати, нічого не роблю такого, то є то, що мені хто подасть. Але, Боже, пробач мені грешному. Це є слово. Тому, шановні, приймемо це слово сьогодні так само, як в День Святої Матильди, Німеччина, Саксонія, 10 століття, де як королева, цесарова, але потім після йде, діти підросли королевичами, а сама йде в монастир, і менавіта далі служить як монашка Богу. То есть, бачите, віддала все. І пішла ще за вокличем серця. Боже, прийми і моє серце. Це величний приклад. Дай Боже, щоб ми так само були такими до Бога щирими, і Боже, ми слуги Твої, і просимо Твоєї ласки і пробачення. Тому розважимо під час Святої Мши і дорогу крижовою в цьому духу покори, бо нельзя дорогу крижовою пройти так. Дорогу крижовою йдемо так. Нельзя життя пройти теж так, бо все Божие. А де людей поклон Богу за все доброти? Вот вам слово Євангелія, фарисей і митник. Люди сьогодні йдуть в світі вот так. Мы космос покорили, мы все покорили. Малейшие паводка, наводнение, аврал, здесь шторм, чи цунами, и вся мощь людей бездопоможна. Тому давайте, как злый дух не подковернул нас в некоторых речах, и мы вынашивали: я ж хожу в костел, я ж молюсь, я пашу, я то и то. Боже, мы робим Тебе на хвалу. Боже, поводле нашей покоры пробач, благослови и допоможи. Амин. Молимся. З покорою євангельського митника скеруємо наші просьби до Отця Небесного.
Молимся за всіх християн, каб праз милостину, пост і молитву яны духовно адрадзіліся. Цябе просім. Молимся от супокою во всем свете, каб чалавецтва пазбегла войны, якая нясе знішчэнне і дэмаралізацыю. Цябе просім. Молимся за людзей, якія лічаць сябе справядлівымі, каб яны не абраджалі Бога пыхай. Цябе просім. Молимся за всіх памерлых вернікаў, каб разам з усімі святымі ў небе яны радаваліся вечнай хвале. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб мы не ставілі сябе вышэй за іншых. Цябе просім. Всемогутний Боже, зрабі, каб, дзякуючы Твоёй милосердности, мы атрымалі все, аб чым з даверам просім, праз Христа Пана нашага. Сьогодні вірним словам і он приносить утаєний в хлібі, отдається грешникам збавлення, милости дає. Хліб і віно З Богом лучать нас у святой коммунии. Скрытый Бог живый, лечи души даром тела и крови. З гостей сходи, Божае святло, у правдивым хлебе вечное житё. Господи, який є своїм Хлеб и вино с Богом лучать нас. Молітеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Богайчець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук своїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всякому костюлу святому. Пане наш Боже, дякуючи Твоїй ласці, ми з чистим серцем можемо удільничать в Твоїх таємницях. Дай просим, каб ми годно вшановували урочистость їх встановлення. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами, Духа Твоїх, вгору серцем, подякуєм Пану Богу нашому. годно это и справедливо. Заправди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми завсюди і всюди Тобі дякували. Пане, святий Ойча, всемогутний вічний Боже, праз Христа, Пана нашого. Бо Ти ласкаво дозволяєш Твоїм вірним, зачищеною душою, штогод радосно чекать великодних святов, ка про щирую молитву і вчинки милосердності, а так само про уділ у сакраментах одрадження і покаяння, яни досягнули повноти ласки дітей Божих. Тому
з аньолами і арханьолами, і з усіми святими ми обвящаємо Твою хвалу, разом з ними вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Справди, Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти эти дары росою Духа Твоего, щоб вони сталися для нас тілом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа. Он, коли добровольно видав себе на муки, взяв хліб і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з гетого все, бо гето єсть тіло моє, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пійте з його все, бо гето єсть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для відпущення гріхів. Гето чиніте на мою пам'ять». Это великая таямница веры. Смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего пристя в хвале. Вспоминаючи смерті воскресення Твоєго Сина, ахвяруєм Тобі, Божа, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, вдосконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, за всіх наших дорогих померлих. І про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з цього світу, Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили уділ в житті вічним
w jedności z Najświętejszej Bogorодицей Panной Maryjой, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленою, святою Матильдою, слугою Божим Эдвардом Ваниловичем, святыми Белоруссии и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Ойца Всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз все веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Ісус Христос, Отче наш. Святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от зла. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Белоруссии, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавця нашого Єсуса Христа, бо Твоє Владарство и мощь и слава. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоєм. Это ягнець Божий, ось той, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пане, Я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа. тіла Христа
няхай захавае нас на жыццё вечнае. Кроў Христа няхай захавае нас на жыццё вечнае. Митник, ставши воддаль, бив себе в груді, кажучи: Божа, будь милостивий до мене, грешника. Рибу, як візьму, сито на стол. Кожний, кого дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не откину. Величає душа моя Пана, и зрадовался дух мой у Богу моим Збавцу. Пору своей слуги, и теперь благословлять меня усе поколения. Великое учинил мне всемогутный, а имя Его святое.
Милосердность Его не в поколении над теми, кто Его боится. Показал муть своей правицы, рассеял тых тупых ривы сердцем, скинул могут к строну и узвысил покой. Добром голодных насытив, а богатых нищим отправил, принял свою слугу Израиля, памятай и простой милосердно. Як обяцал батькам нашим, Аврааму его потомству навеки. Як была спрадвеку цяпер і заўсёды, і навеки вечныя. Амен. Кожны, кого дае мне Отец, да мяне прыйдзе, и того, кто приходит до мяне, я не откину. Молимся. Милосердный Боже, Ты нестомно взмацняєш нас хлебом життя, дай просим, каб з глибокою пошаною ми отримали найсвятейший сакрамент і приступали до Його з вірою в серці. Праз Христа Пана нашого. Молимся, схилите ваши головы для благословления. Ласкавый Боже, май ласку допомогти Твоим верным, каб яны всім серцем Тебе шукали і отримали тое, об чим з довіром просять. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у спокої Христа. Молитва об беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича, нашего суайчинника. Отче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда Ты открываешь нам велич Его христианского духу любови и служения Богу и ближнім, що виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, він заставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая віра була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго
для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Едварда и выслухай просьбу мою об ласках оздоровлення, навертання, спокої в серці, сім'ї, народі. Дякую зношу до Тебе з надією, що в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амен. Святий Архангеле Михайле, Хвалы Наивысшего, занеси наши просьбы до Бога и выброси для нас Его милосердие. нас, бережи нас у змаганні. Супроть спокусов и пасток злого духа. Будь Нам обороною, князю войска небесного, Оцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духів, які на згубу душаў снують по світі. Ти за нас терпів од рана. Иисус Христе, милуйся над нами. Ти за нас терпів од рана. Єзу Христе, змилуйся над нами. Пан Єсуса вкушаний нам. Кланяємося Тобі, Пане Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил ты. Святе Євангелія Христовська показує нам душу серця Єсуса і тіла. Тіла, як бачимо, користається навіть тими поглядами, що люди скажуть, що п'єса скаже в принципі. И так далее. А есть, что каждый Отец Небесный. И вот тут мы отчуваем эту великую ласку, довер Богу, за яким наступає перемога, воскресіння. Довіряти людям і людським авторитетам, це прав, як і тіла, які після зрозуміли, що Боже, допоможи нам завжди в глибині душі виховувати свою мудрість і належність. Отче наш, Который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел од рана. Єзу Христе, змилуйся над нами. Бо проскриши муку свою, свет откупил ты. Миновито кристалізується, об'являється
кожний чоловік, бо ще ми виносимо в собі своє оправдання і так далі, все ми скриті. А Єсус крижем кожному з нас, як є люстерка. А чий це криж? Мой? Не є наш. Это станция, там, вот крыш, это все наше. Як ми можемо сказати, мені нема. Я справедливий, мне нечего ходить к Иисусу, мне нечего перепрощать и так далее. А чей крыш? Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, змилуйся над нами. Бо проскриши муку свою, свет откупил ты. Його покупки причиною нашого слава. То есть это не осуд, а разумение, оценка Бога, Баба, Бога, да помогу тебе подняться своими добрыми чувствами, хвала Иисусу Христу. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и навеки вечные. Аминь. Преодрана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Бо проскриши муку свою, свет откупил ты. Як часто дети, мы, что складываем разные, складывать тяжары на своих бачков. Разных отношениях. Причиной не наведывание, не память, не постоянность, а надо, коли батьки, мать, вечности не памятаем. Не прийдем хоть раз батьки, мать, помолиться, Божий храме. Ми бачимо, що як наші батьки завжди подорожничають, як Богородиця, життєвим шляхом таких наших проблем, а діти не благодарні. Що ми робимо?
Да дай веры молодому поколению. Дай как умение, что памятать про Господь и особливо нам, современных верующих. Витай, Мария, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. милуйся над нами, Пане, Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Симон Киринеев, допомагає Єсусу мені. Кланяємося тобі, Пане Єсус Христе, Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. зобов'язаний отримати її. І тут, в цій ситуації, ми розуміємо, як важливо, щоб дорослі мужчини, батьки, щоб вони присутнішали в Божому храмі на набоженстві. Бо це твоє підмацування духовне до сину, дочок і авторитет батька повинен бути. Як розумієте, що не тільки для жінок місто в Божому храмі, костюлі і в церкві, але в першу чергу мужчинам. Який великий пробіл, пустота, коли мужчини, батьки не розуміють этого задання присутність в Божому храмі. Принять эти удары, окутав терпением своих детей в разных ситуациях и не только як отаку їм допомагати, але і заохочувати до костюла, царства і молитви. Боже допоможе, Отче наш, Который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. милуйся над нами, Пане, Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. святая мирославка, Бестерая, кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. проблески свята, сердце людских, ненавита этой добрыни, бо больше ничем не можем допомогти, только молитва и открывать свои терпение за избавление света. Ненавита Вероніка этим прикладом, вона нічого не може змінити в ході Боги Крижової. Ніхто її не послухав і не слухав. Ніхто не дооцінив її кров, що вона послужила Єсусу, щоб
принаймні кришечку отцу человечность, а не дикость. И люди это недооценили, а Христос навеки славил и в этом житті земним, и вечным. Божья Всевышний нагороджує самый неraz найменший есть. Боже, научи нас ценить маленькі навіть добрі вчинки Тобі на славу. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навеки вечные. Аман. Милуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Єзу Христе, змилуйся над нами. Пан Єsus тобі рад. Кланяйся Тобі, Пане Єсус Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. Падение – это Иисус стеляется перед всеми теми, поднимает, подкрепливает, кто шукає Божої допомоги. І тут менавіта нам, нашому народу, людям, треба зрозуміти, що терпіння Костьола, Христової, этой ласки Божої на землі, щоб ми так само своїми молитвами, добрими вчинками підтримували і освячали. Тут люди знаходять підйом душевний, духовний і радость, і спокій душі. Тут ми випрошуємо і ласку Божию для померлих, спокою душі. То є приподнимає Єсус, дякуючи нашій вірі і молитві. Отче наш, Который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. милуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Єзу Христе, змилуйся над нами. Кланяемся Тобі, Пане Єсус Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. Певна ласка Божия дійничає в сім'ях. Не здарма ми чуємо, що є хатній костюм, церква. Бо там починається в сім'ї, коли вона християнська, католицька, любячая Бога, там розпочинається эта аура той ласки, якою ми вповні знаходимо в костьолі. Коли в сім'ях роздрай, а не хвали Божої, а тільки часто хула,
конечно, что может привнести такая семья и в костел? Чи може такая семья быть хатним костелом? И нездарма мы завсёды чуем, парафия – это одна духовная семья. Правильно? Бо от этого треба разуметь нам и про маленькие наши ячейки семьи. Тоже как была такая однодумность. І пам'ятаєте, як Папа Францишек заохочував, що костюл – це не якась людина, де ми приходимо в гості чи на якийсь час. А він назвав костюл – це ваш дом. І дом – це прийти ненавіто до Бога, отримати благословення. А наш вещь, поет Григор Бородулін в віршах пише: «Дома треба бивати частей». І так далі. То есть в костюлі треба бивати частей. Тоді ось переноситься ця аура в сім'ю. Виховуємо дітей. Тому як радосно, коли на інших святих, особливо неділі, святи, коли батьки, діти, новонуки разом на набоженстві. Бачите, это хорошая проблема в костеле, что в многих парафиях, моцных, великих, католических, правда, традиційних, что делять навод інші святые з дітьми, з молоддю. Чому? Бо це спеціально вже справді, що треба до тих чи інших таких сословій, так сказати, мати набоженство, а не все общее. Це добре, але навіть тоді, коли батьки виховують дітей, справді радостно, что делим для деток святая имша молоді и для дорослых. Боже, благослови наш народ и наши семьи. Витай, Мария, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. милуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, змилуйся над нами. Пане, третій раз подай. Пане, Тобі, Пане, Христе, Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. треба молитися часто за двох категорій людей. Перша – це ті, які лічать себе, якщо не фарисей, праведниками. У мене гріхов нема чого ходити в костел, церкву і так далі. Тобто людей, які далекі від Бога. Щоб вони ласка Божия их приподняла, рятовала. И другая категория людей в тяжкой смертной хворобе, и яким остается несколько годинок, суток, днем життя, які не подимуться до виконання своїх обов'язків в дорозі життєвої до честі. Тому Єsus, пам'ятаємо про їх, молимося
будь милосердным Твоей Господи. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навеки вечныя. Аман. Милуйся над нами, Пане, Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, змилуйся над нами. Пана Иисуса, стирай от греха. Кланяемся Тебе, Пане Иисусе Христе. Бо проскрыши муку свою свет откупил Ты. Скрыває душевною наготу Святого світу. Що чоловік може запропонувати Богу? І, уви, як шкода, що ми тільки показуємо зло і свою сексуальність. Тому ця стація закликає нас до такого становчого звороту до Бога, щоб все ж люди, здається, в своїх різних слабостях думають, що вони невідомо, які варті, так далі, цифри, артиклі, що вони невідомо які, але тим самим показують свою бездушную наготу. Что, коли б зразумели, то свернулися, як сказати, як той листочок, і просили би Бога правосердя. Тому, Євангелій, фарисеї бачать це так, що він робить. А треба зрозуміти глибиню душі, який ти. Митник не мел, что Богу показать. И тому глядел корень, душу, сердце. Боже, будь милосердный до меня, грешника. Не просто бедняка, не просто простенького человека. Нет. А он глядел Богу. И это Богу сподобалось. Он говорит, она фальшивая, больше, Который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. милуйся над нами, Пане, Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бо проскрыши муку свою свет откупил Ты. Добре розуміємо, це слава, що ми других призиваємо до Христа, а судами, словами, вчинками, розні способи ми других осуждаємо. Але забиваємося, що тим самим ми
участвуем на такую наготу полную, бездушную. Тому этой станции завжди, як закликає нам ненавидя сьогоднішнє слово Євангелія, фарисей, я не такий, як ще, грешники, розпусники, керські. Це приведено держава. А закликає эта стація нас, щоб ми більше друзі, як мисли, да, і все це допомагає здимати. А это, глядите, як сяжка, или присутствие. Не раз в истории, где мощная, тихая борьба. Не пробачаешь, не даю тебе пробачения. Бог дает пробачение. Не могу. Ну, иди подумай. Ой, нет такого Господа. Тому, шановні, тим самим, що нам тяжко побачити, говориться з тим, як це велике зло сидить в нас. Тому Боже, допоможи, щоб ми були саме, як ти милостивий. Вітаємо. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Милуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил ты. Она я падаю на колени перед Богом. Так часто бывало в житті, задавались и полюбовкой вспоминаем Иисуса и апостола Петра и Иоанна. Сколько раз он пробачил всем. Мы не можем жить неправильно поступать. Але Иисус старается, Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливу, теперь и завсёды,
и на веки вечные. Аминь. Милуйся над нами, Боже. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Эту снятую греха и покладываем на руки. Кланяемся Тебе, кланяемся Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. Як же нас прагне, щоб і ми прийняли Єсуса на своє руки, на серце, святої Троїці. Як радостно було на Божє народження, коли Богородиця оперує дитятка Єсуса в святині для всього чоловічества. Прийміть її. І чоловічество зробила Божим дитятком Єсусом Божим. Чи можна нам довіряти? Чи ми заслужили пробачення? Чи не горший, великий грех богобойці, чим Адама першородний грех? Там маленькая непослушняна. Кушить твоє яблоко. Что ж ти хочу? Это так, аж так много. Чем тут забить Бога. Уявляється, скільки великий грех чоловічества. Тут нема мерила. І однолькова Божа милосердя пробачає. Ми ніколи, навіть і в небі, ми ніколи не зрозуміємо безмежної Божої любові. Це просто, як вам сказати, маленькі душі, як ті рибки чи люди в океані, як сказати, захльоб в цьому океані. І що може відати про різні береги, океан, вічність немає берегов. Да, это великая Божья милосердие. Не зрозуміти, тому Боже допоможи нам, принаймні, радость і слава і Богородиця нас допомагає нам. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Милуйся над нами, Пане. Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана. Иисус Христе, змилуйся над нами. Шатерна. Пана Єsusa, славаємо. Кланяємося Тобі, Пане Єсус Христе. Бо проскриши муку свою, свет откупил Ты. Знов таки вспоминаємо, що рукою людською поховання відбувається.
але воскресший есть мocою Божою. Не так само все похованні перед нами, які були, воскреснуть не допомогою людей і рук людських, але як і Христос на голос губи анёл. Тому эта стація, это якби той вобрання повітря. Розпочинається заправди великая ласка перемены, то есть новий заповедь, воскресення, перемога над смертю, грехом і злим духом. Дякуємо Богу і Єсусу Христу. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навеки вечныя. Аман. Милуйся над нами, Пане, Змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, змилуйся над нами. Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденно дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Слава Отцу і Сину і Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навеки вечныя. Аминь. И с Духом Твоим. Амен. Дякуєм Пану Богу. Хвала навеки. А тепер рішайте.
Всемогутний Божа. Дякуємо.